Ганна Бочева більше 40 років працює у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. На виставку жінку запросили колеги. Виставка дуже важлива. Виставка дуже важлива і дуже потрібна. І якщо б ми просто так розповідали, а тепер ми вже бачимо. І не дарма вона має місце. Завідувачка каже, що вона триватиме довго, тому що це дійсно наша історія. Це наша гордість. Нашим миколаївцям, всім, від малих до великих, потрібно знати про це і пишатися все життя, що в нашому місті жили такі люди. Жив Михайло Петрович Лазарєв. Виставка називається «Terra Incognita», тобто «Невідома земля». Це пов'язано з тим, що 200 років тому про існування Антарктиди ніхто у світі не знав. Зокрема, і члени експедиції Михайла Лазарєва, і Фадея Беллінсхаузена. Саме 200-річчю відкриття цього материка і присвячена виставка, говорить завідуюча Миколаївським музеєм суднобудування і флоту Тетяна Мітковська. Чому Миколаїв, чому музей суднобудування? Тому що Миколаїв має безпосереднє відношення до цієї події. Миколаїв і Чорноморський флот. Ті люди, які відкривали Антарктиду, служили на Чорноморському флоті, неодноразово бували в Миколаєві безпосередньо в цій будівлі, тому що це найстаріша адміністративна будівля міста Миколаєва, дім головного командира Чорноморського флоту. Саме тут і проживав близько 19 років Михайло Петрович Лазарєв, один з учасників експедиції, перебуваючи на посаді головного командира Чорноморського флоту і військового губернатора Миколаєва Севастополя. На виставці представлено більше 100 експонатів – від суден до зразків флори і фауни з південних морів. Серед них – макет шлюпу «Мірний», на якому пливли близько 190 членів експедиції, яку ініціював імператор Олександр І. Зверніть увагу, що це невеликі кораблі, які здійснили кругосвітні плавання, приводились до руху вони за допомогою вітрил. Тобто не було ще сучасних і навігаційних приладів, і електроніки. Все це відбувалося в умовах дуже-дуже складних, і люди екіпіровані були достатньо теплим одягом, були великі запаси їжі, це була солонина, це були сухарі. Бралося все для того, щоб люди не хворіли цингою. Плавання тривало декілька місяців транзитом через Австралію. Маршрут експедиції шлюпів «Мірний» і «Восток» намальований у одній із зал музею. На стелі музею ви бачите дуже гарну розу вітрів із зображенням Антарктиди і шлях експедиції Беллінсгаузена і Лазарєва, яка відбулася у 1819-1820 роках. Ви бачите, маршрут дуже складний. Кілька разів вони підходили до материка, але не змогли його виявити. Взимку 20-го року вони перезимували в Австралії, і вже після цього перезимування вони зуміли вже з нової спроби досягнути материка, який потім вже став називатися Антарктида. Виставка триватиме більше року, тому що експедиція відкривачів Антарктиди завершилася у 1821 році, сказала завідуюча Миколаївським музеєм суднобудування і флоту Тетяна Мітковська. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.